За списками, зовнішнє незалежне оцінювання у Запорізькому національному університеті мали скласти 256 учасників. Один із них під час реєстрації зазначив щодо необхідності особливих умов за станом здоров'я. Це Кирило Філіпенков, який планує здобути технічну освіту, і для вступу до навчального закладу йому необхідно скласти фізику. Підсумовую, додаткові півгодини через інвалідність є така можливість оформити додаткові півгодини. Проблеми з зором, на одному оці атрофія зорового нерву. Готувався за 3 дні до ЗНО по Ютубу. Ви вже здавали тут математику, наскільки я розумію, так? Як ви гадаєте, наскільки організовано, як вам сподобалося, не сподобалося, може щось по-іншому думаєте, треба було робити? Ну, все згідно інструкції, нормально. При реєстрації на основну сесію ЗНО учасники вказують, якщо вони потребують особливих умов, це можуть бути вади зору, опорно-руховий апарат порушений, з вадами слуху. І відповідно їм дається можливість використовувати слухові апарати, імпланти, освітлення додаткове, але без живлення від мережі, тобто не окремо від мережі. Також може бути використовувати збільшувальний пристрій, якщо з вадами зору. Опорно-руховий апарат – це учасники повинні брати участь в ЗНО в аудиторії на першому поверсі. І приміщення повинні бути обладнані пандусами. Робота пункту тестування завершується тоді, коли завершується робота у всіх аудиторіях. Тобто цих 30 хвилин – це час, який дається для завершення роботи всього пункту тестування. За словами Галини Микитів, під час основної сесії у Запорізькому національному університеті було зареєстровано 13 осіб, які зазначили, що потребують спеціальних умов. На двох предметах були у нас учасники з вадами слуху і з вадами зору. І ті, яким дається додатковий час, і відповідно учасникам з вадами слуху дається типова промова інструктора, щоб вони паралельно, поки інструктор озвучує їм цю промову, вони паралельно читають її за текстом, який їм додається. Загалом в області на основну сесію ЗНО учасників із особливими умовами зареєструвалося 99, каже уповноважений Українського центру оцінювання якості освіти Роман Шумада. Кожен рік регіональний центр фіксує щоразу більше осіб, які вказують свої особливі потреби. Вони здають так само, як і інші учасники, в тих самих аудиторіях, але, можливо, в окремих аудиторіях створені додаткові умови. Наприклад, для людей в візочках це будуть парти, до яких можна під'їхати і працювати у візочку. Для людей з вадами зору передбачається крапковий шрифт Брайля. Роман Шумада повідомив, загалом на зовнішнє незалежне оцінювання з фізики у Запоріжжі та області зареєструвалося 1519 осіб. З них не з'явилося 378. Зафіксували одне порушення. Учасник тестування користувався паперовими матеріалами. Його відсторонили від складання ЗНО. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.